Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Na'Vi Junior. З вами, як завжди, Яна. І буквально через декілька годин розпочинаються перші матчі Champion Stage. Саме тому прямо зараз з Андрієм Ніплем ми зробимо свої пікеми на цю стадію. Саме тому вам приємного перегляду, ну а ми починаємо. Привіт, Андрій. Привіт. Ну що, розповідай, які у тебе взагалі враження від Legend Stage? Хто тебе здивував на цьому етапі? Здивували Outsiders, те, що не прийшли. Насправді, в Challenger Stage вони грали так собі. Таке відчуття, бо вони розкачались по ходу турніру. Fnatic, ну це читали, що не пройдуть. Я їх не поставив. Але це через те, що я просто забув про них. Я тобто, міг їх поставити замість Янс, наприклад. Далі Маус. Ну, я Маус поставив. Ну, мені сподобалося, як вони грають. Вроді всі молоді ігроки, але не відчувалося те, що на них, типу, щось давить або ще щось. Тобто не грали спокійно, мені так здається. Мені особисто було дуже приємно їх побачити на сцені, тому що начебто це наші хлопці, це Академ-ліга, Віплей. Хоча я пам'ятаю фінал проти Маус NXT, я зненавиділа Торчі у той момент, але все ж таки я дуже, дуже рада, що хлопці із Академ-ліги змогли перейти до основи і продемонструвати дуже крутий результат на цьому турнірі. Це дуже-дуже круто. Cloud9. Ну, Cloud9 0-2. Зіграли 6 матчів, чи скільки? 5 матчів, з яких там 5 карт вони виграли камбеком. Ну, трошки їм повезло, вони добре грають, але відчувається, що їм трохи везе в деяких моментах. Тобто моменти 50 на 50 йдуть їхню користь. Є таке. Далі Spirit. Ну, не знаю, якось так спірать, мені не зовсім подобається, як вони грають. І мені більше подобається, як грають Liquid. Якщо б виграли Liquid, це було б цікавіше, мені здається. Ну, Heroic, насправді, вони якось так собі грають. Тобто вони деколи допускають тупі помилки, але в загальному норм. Мені подобається, як вони грають. Тобто читали, що вони прийдуть, ну їх теж поставив. Вони останні там 3 мажори приходять в плей-офф, якщо я не помиляюся. Вот. Далі Фурія. Ну, Фурія, понятно, свій. Хоча спочатку, коли вони віддали камбек, вже таке було ще, ніби вони не пройдуть. Навіть в Legend Stage. Але потім не розкачались так само, як Cloud9, як Outsiders, і прийшли. Ну, мені подобалось. Там як Серата, він нормально, типу, не як Ніко. Жорстко грає. Ну, у них дуже велика підтримка зала, і я пам'ятаю, коли вони програвали 11-4, увесь цей час зал просто стоячи, стрибав, кричав, підтримував, співали пісні, і це було дуже-дуже круто, що навіть коли твоя команда так сильно летить, зал все одно підтримує, і вони кожному фрагу, кожному раунду просто раділи, нібито вони вже виграли мейджор. Саме тому якраз Фурія і Na'Vi це буде просто неперевершене шоу. Na'Vi, перший матч проти Vitality, ці допи. На Na'Vi 25-21 проти Vitality, перший матч, мені здається, це через те, що Vitality вже трохи грали на турнірі, а Na'Vi тільки грають свій перший матч. Тому вони були холодні, коротше. Але Vitality Challenger Stage так собі зіграли, ледве-ледве прийшли. Ну, коротше, можна сказати, їм повезло, насправді, вони реально погано грають. Далі Na'Vi, якщо не помиляюсь, Cloud9 16-14 і Liquid. Ну, Cloud9 матч опять віддали камбек. Точніше, Cloud9 виграли камбек, але мені здається, опять Cloud9 повезло, і це unlucky для Na'Vi. Na'Vi мали проходити 2-0 і там 3-0 на ізі. І Ancient 16-14 теж Liquid, теж віддали камбек. Ну, мені здається, це просто unlucky. Мені здається, це був трохи такий собі пік Ancient на Best of 1, тому що якщо ти програєш, якщо ти не можеш виграти багато раундів за КТ, то потім за те важко дожимати. Ну, мені так здається. Добре. Давай з тобою поговоримо про ті команди, які не пройшли далі. Наприклад, FaZe. Ну, FaZe, насправді я згадав ситуацію, коли вони були 0-1, перший ж день. Вони відлетіли, я тоді був в тімспіці з Марком Unbroken, і кажу, я йому тоді сказав про ситуацію, я не пам'ятаю, який це був точно турнір. Ну, я точно не пам'ятаю, але здається, що Лондон. Просто вони майже фаворити на турнірі, я був одній з головних фаворитів і просто влітають 0-3. Мені здається, через те, що Керрігана такі собі коло. Тобто він такий собі капітан. У нього просто є жорсткі ігроки, які мають хороший фаєрпауер, і від ними, ну, і легко з такими гравцями грати. Ну, дуже сумно було спостерігати за ними після матчу. Вони вийшли, Рейн взагалі був без настрою, ну зрозуміло, тому що вони відлетіли ще й від Bad New Eagles.
Хто б мог подумати, що саме ця команда зможе їх вибити з мейджору. І після того, як вони забрали мейджор у Антверпені, всі очікували від них більш крутого результату, але маємо те, що маємо. Хто ще тебе зміг здивувати? Що у тебе бачив у піці Енс? Пік Енс це тупий пік насправді. Я просто піддався аналітиці інших гравців. Хоча справді я хотів пікнути Fnatic, Угу. то я міг пікнути Fnatic, і в мене було б більше правильних пікемів тут. Хоча це, в принципі, нічого не дає. Ну, Енс, не знаю. Просто рандомний пік, справді. Таке інколи трапляється. Добре, тоді давай переходити до пікемів на Champion Stage. Перша гра у нас Outsiders Fnatic. Як думаєш, хто переможе у цьому матчі? Це мажор, і не всі матчі, тобто, йдуть за фаворитами, це понятно. В цьому матчі на HLTV фаворит Outsiders, але я думаю, що виграють Fnatic. Добре. Тому що Fnatic добре грають. Угу. Outsiders, не знаю, у них такий плейстайл, тобто ситуація там 2 в 2, деколи 2 в 3, коли реально можна піти вибити, вони йдуть сейвити. Тобто проти них неприємно грати на такі Ну, дуже це ж противні база, типи. Джейм Тайм. Джейм Тайм, да. Ну, не знаю, мені здається, вони тут програють Угу. в цьому матчі. Тому що. Ну, по-перше, мені подобається, як грають Fnatic, а Outsiders мені не дуже заходять. Угу. Це такий passive стайл. Не знаю. Ну, Добре. коротше, я пікаю Fnatic. Далі Mouse Cloud9. Тут буде складно Ну, для не знаю, Маус. мені здається, може бути таке, що Mouse виграють одразу ж перший матч. Але не думаю. Ну, коротше, це просто фаворит Cloud9, понятно, що не мають вигравати, але є шанс на те, що виграють Mouse. Угу. Шанси завжди. Далі Spirit Heroic. Я пікну Heroic. Spirit мені зовсім не подобається, як грають. Мені здається, Херок трішки сильніше, ніж цим Так, Спірітсом. ну вони, в принципі, є фаворит в цьому матчі. Ну і Фурія Наві. Фурія Наві. Це матч. Це важкий матч для Наві, мені здається. Через те, що толпа все буде болювати за Фурію, скоріш Так. за все. Ну, більшість. Хто виграє в цьому матчі, мені здається, той забирає собі crowd power, так сказати. Є таке. Тим паче, є один плюс у цій ситуації, що ми граємо у п'ятницю. Тобто у нас є ще один день для того, щоб підготуватися до Фурії. А Фурія вже третій день чи другий день відпочиває і готується до усіх команд, хто проходить до наступного етапу. Саме тому буде дуже складно. І підтримка публіки, і ще ми переїжджаємо на інший стадіон, де буде набагато більше фанатів бразильських. І я все ж таки думаю, що Наві зможуть обіграти Фурія. Так, я теж так думаю. Fnatic Cloud9. Мені здається, два цих матчі це матчі 50 на 50, насправді. Угу. Тому що коли Fnatic виграють Outsiders, вони теж відчують цю силу, тобто розкачаються, так здається, мені так здається. Cloud9, як я вже сказав, багато матчів виграли тим, що відкамбечили. Тобто багато рандому є, доля рандому дуже велика. І може бути таке, що коли буде ситуація 50 на 50, їм не повезе. Тобто їм дуже багато везло, і може бути така ситуація, що їм не повезе, і вони програють матч через це. Коли не знаєш, кого пікати, пікай серце. Я би пікнув Fnatic. Тут тут 50 на 50 просто. Тут дві команди, які точно не виграють мажор. Це просто Добре, дві точно. команди, і одна з них пройде до фіналу для того, щоб програти переможцю. Все. Heroic, Natus Вінсери. Як мені здається, Heroic — це дуже такий принциповий суперник для Наві і дуже незручний. Хоча після Фурії вже, мені здається, нема чого боятися. Ну там, Heroic Na'Vi, для Na'Vi, типу, завжди було важко грати проти Heroic, завжди матчі дуже близькі, там, близьким рахунком 16-13, 16-14. Ну, мені здається, це матч теж 50 на 50, і тут може бути таке, що Na'Vi просто не повезе. І вони, так само як Cloud9, тобто вони весь час вигравали Heroic з близьким рахунком, і тут може бути таке, що доля цього міні-рандому піде в сторону Heroic. Тим більше це мажор. Угу. Вот. Ну, це матч 50 на 50. Мені здається, хто виграє цей матч, той виграє мажор. Угу. Но Є таке. я пікну Na'Vi через те, що якщо вони виграють Фурію, тобто цей крауд пауер реально буде за них. І це може трохи попливати на Heroic. Угу. Тому що вони такі тільтова команда. Тобто такий у нас фінал Fnatic Na'Vi.
Ну тут, як я вже сказав, тут понятно, що виграють Na'Vi. Тобто ці дві команди, Fnatic і Cloud9. Угу. Тут, скоріше за все, що в цьому матчі виграють Cloud9. Але я пікнув Fnatic. Не знаю, вони мені більше подобаються. Угу. Точно, ці дві команди не виграють мажор. От точно. Добре, вони потім виграють мажор і я такий. Окей. Неважливо, хто виграє у цьому матчі, вони все одно не виграють мажор. Так. Добре. Ну, я не знаю, що сказати по цьому матчапі. Якщо це буде Cloud9 Na'Vi, ну, може бути 2-1 на користь Na'Vi, мені здається. Або, 2-0 точно не буде, це буде нелегкий матч. А якщо Fnatic, то це точно 2-0. Добре, а якщо, наприклад, аутсайдер зможуть виграти Fnatic, вони проходять проти Cloud9. Outsiders Fnatic. Ну там Fame і Norbert, нові гравці. Fame, я подивився матчі, дивився один матч Outsiders, який там був. 2-1 чи. 2-1, здається, так. То Фейма щось трохи здав. Типа, давлення від фанатів, від толпи, то він якось не так грає, як завжди. Тобто, а він має набивати багато, тому що в нього така роль. Ну, звичайно, хвилюється. Це ж для нього перший раз він приходить в плей-офф мажор. Угу. І. Ну тут я не. Якщо це буде такий сетап, то точно виграють Cloud9. Друзі, ось такий пікем у нас вийшов. Пишіть у коментарях, що думаєте стосовно цього пікему, з чим ви погоджуєтесь, з чим ви не згодні, і кого ви пікнули чемпіоном цього мейджору. Андрюха, дякую тобі велике. Сподіваюсь, ти отримаєш свою медальку. І ми побачимо Na'Vi з кубком на сцені EM Rio Major. Друзі, вам велике дякую за перегляд цього відео. Ставте нам побільше подобайок, підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити. І з вами був канал Na'Vi Junior. До скорих зустрічей. Па-па.